Я на прохання одеських батьків йду з командою на інспекцію садочку «Жарафинятко». Це приватний садок. Аби дитину сюди відправити, потрібно платити 3000 гривень в місяць. Чому мене сюди кликали? Тому що садочок знаходиться в підвалі, і батьки дуже схвильовані. Дивіться, де дітям доводиться бавитися. Ось тут майданчик, як якийсь вольєр для ведмедя. А ось тут проїжджа частина, а ось там якась взагалі будова, ви уявляєте? Ужасний садик знаходиться в підвалі. Навіть тюрма і та знаходиться над поверхністю землі. Ви, певно, як і я, дивуєтеся, а навіщо батьки своїх дітей віддають в такі умови? Та бо змушені. На мапі видно, на цей величезний одеський район лише 3 дитячі садочки. Мої таємні агенти вже сюди зайшли, тому відчинили мені двері. Добрий день, програма «Інспектор Фреймут». Я до вас з інспекцією. В Одесі мене скрізь супроводжує дитячий лікар-дієтолог Альона Коноваленко. Знаєте, чому в мене такий шок? А ви схожі на якусь ветеринарну клініку, на садочок. Ви знаходитеся в підвалі? На півпідвал. А ви розумієте, що дітей в підвалі тримати не можна? Це діти в підземелля були в підвалі. А діти Одеси не повинні бути в підвалі. Ось наказ від міністерства. Бачите, у цокольних приміщеннях дозволено організовувати пральні, вбиральні, охолоджувальні камери. На наземних поверхах розміщуються дитячі групи, медичні приміщення, кухні. Моментами шепотітиму, аби не збудити дітей. Дозволите. Боже, це дитя взагалі на підлозі лежить. Тут просто можна сплакатися. Я думаю, зараз не одне материнське серце закололо. Діти сплять один на одному. Тут страшно. Відчиняю двері і не одразу впізнаю за ними їдальню, бо там темно і їжею не пахне. Тут дітей годують, уявляєте? Ти зовсім мале дитя, тобі 3 роки, ти тільки пізнаєш світ. Ти сидиш, дивишся вікно і як в тій казці бачиш тільки, як ідуть повз люди, їхні ноги. Похмурі групи, діти, які туляться по троє на одному ліжку. Хто заточив малюків у підземеллі? А, ось і ключниця. О, добрий день. Доброго. Програма «Інспектор Фреймут». Не Оля звати. Здравствуйте. Здравствуйте. Дуже приємно. Як ви до нас попали? Ми до вас потрапили, бо батьки покликали. Це приватний садочок. Нам було... Це не садочок, це клуб, дітський клуб. Перше зустрічає клуб, куди дітей приводять поспати. Ну, дітки вас сплять тут? Ну, відпочивають. Ага, тобто в садочках сплять, у вас відпочивають. А яка різниця між сном і відпочинком? Ну, тому що у нас дітей оставляють на часи, можуть забрати, привезти, забрати. А чим ви їх годуєте? У нас не годують дітей, у нас діти перебувають тут так. Ну, як не годують? Ось меню. Нас приносять з собою іноді. Почекайте, ну зараз ви дуже безглуздо дивитесь. Я би хотіла цю їжу подивитись. Покажіть нам її, будь ласка. Дочекайтеся завтрака завтра і приходьте. То, виявляється, таки годують? А, ні, а полудник? Ми прийшли до вас не оце. Полудник, да, ще не оце. А можна не знімати так 2 хвилини побалакати, а потім включити камеру? Ми не можемо без камер працювати. Мені потрібно подивитися на їжу. Ну, її зараз нема. А ось що сказала ця пані нашій команді. Понимаете, дело в том, что я на камеру этого говорить не хочу. Да. У нас есть еще один офис рядом. А полдень когда вот приносят? Їжу приносять. Свідки приносять в бідонах. Самі доставляють, як ви доставляєте? Це ж здання. На святі в садочку ця жінка могла би бути лисичкою. Вона вдало замітає сліди. А де директор? Директор зараз від'їхала. А хто ж це в нас такий гарний на сайті «Жирафинятка»? Знову обманює. Жінка, що переді мною, і директор на офіційній сторінці садочка – одна особа.
Світлана хоче сподобатися, показує гордість садочка. А є музичний керівник, так? Так. Да. Я весь час в садочку так любила сидіти там, де зараз Ігор, і слухати. Ой, лопну поруч, та й посередині, як дівчина косака лупнула по спині. Фортепіано, до речі, ледь грає. Його треба трошки вам налаштувати. Фортепіано розстроєне, як і я. Шукаю вихід, але його тут нема. Якщо, боронь Боже, пожежа, як його відкривати? Ні, ні. Ану, відкрити мені його. Уявімо собі, що не дай Господи пожежа, дітей треба виводити. Це не смішно. Це запасний вихід у дитячому садочку. Він, виявляєте, а тут же все горить, палає, і діти не можуть вийти. Пожарна... Послухайте, всяке буває, ви в підвалі, тут так не виб'єш вікно. Я не пользуюсь, допустим, часто цим. А якщо біда, якщо пожежа? Загорівся якийсь провід. Пані Світлана, це не жарти, ми не можемо вийти. Ану, давайте інше. Я сьогодні сюди виходила. Воно має раз і відкриватися. Ану, все ж. Давайте, ще раз. Ще. Відкрила. Ох. І пробуємо виходити. Якщо не дай Господи пожежа, то дітей ось такими шляхами, тернистими будуть виводити. І все, а потім вилазити хіба отак от боком? Все у ґратах, тут все у вас занедбано. Зорієнтуйте нас, будь ласка. От у вас тут є гуртки. Скільки, які у вас є гуртки? Це общеобразовательне, 56 гривень заняття. Що входить в це заняття? Якщо це малыши, то до 3 років, як крючочки рисувати, як писати. У Жарафинятку в педагогів гарна фантазія. Тут не тільки з дітками, але й з батьками бавляться у штрафи. Скільки це штраф? У нас, господи, 40 гривень. 40 гривень штраф. А чому штрафуєте? За те, що не прийшли. Ви ж добровільний, тут соціальний, там ще якийсь заклад. Правильно, це ж добровільний. Хочеш, приходиш, хочеш, не приходиш. А можеш штраф платити, не платити? Можеш не платити. Теж добровільне. Яка ви смішинка. Видно, що дитячий садочок у нас тут. Директор натякнула, що їжу звідкись несуть. Переконую показати кухню. От так от їжа буде нестися через квартали, під дощем, під снігом, під хлюпання під коліс машини. Добрий день, мужчини. Куди нас ведуть? Шок! За 250 метрів через дорогу знайшовся брат-близнюк Жарафинятка, як і його родич, замурований в підвал 10-поверхівки. Але за законом дитсадок має право на життя в окремому приміщенні висотою не більше 3 поверхів. Ні, ти уявляєш, як ми далеко йшли? Тобто ми йшли хвилин 5. Да. О, тут пахне бурячком. Давайте мені зразу шапку. Ось тут Діна, вам наші медичні книги. А де ваша кухня? Добрий день, дівчатка. Програма «Інспектор Фреймут», ми до вас. Це продукти для дітей. Багато фруктів, новий холодильник. Як вас звати, по-перше, як звертатися до вас? Ліля. Пані Ліля, подивіться, будь ласка, тут зберігається курка разом із журавлиною. У вас м'ясо поруч із фруктами. А що це за м'ясо? Що це за м'ясо? Говядина. Коли воно було заморожене? От в понеділок, во вторник тільки нам привезли. У цьому садочку все як не в людей. Перед понеділком – вівторок. Розкажіть, будь ласка, де їжа, яку ви подаєте сьогодні дітям на полуднік? Я очень дуже принесли. Розминулись? Так. Да. Поки директор вела нас як Сусанін провулками, вона встигла домовитися з кимось по телефону. Їжу наказала нести іншою стежкою. Але прихопити дощечки не здогадалась. Дощечки, на яких у Жарафинятку нарізають салати, м'яско. У нас є міні-лабораторія. Вона, пані Ліля, допомагає показати невидимі мікроби. Результат має бути не більше, ніж 20. Чекаємо 15 секунд. Дві.
262. Це значне перевищення норми. І це садочок. Має бути 20. Вам потрібно правильно обробляти ці дощечки і частіше їх змінювати. Тут їдять діти. Колишня вихователька з Києва погодилася розповісти факти, які приховують від батьків у приватних садочках. Условия в том, в чем дети спали, то, что дети ели, это, конечно, ужас. Вот так выглядит столовая, в которой дети кушают. Потолок протекает у нас. У нас были случаи отравления, и были неоднократно. Просто родители очень мягко говорили, что вот нашему ребенку плохо, возможно, это что-то в садике. На что, конечно, мы говорили, если будут еще случаи, мы скажем. И даже если были случаи, мы, конечно, не говорили. Иначе мы бы получили втык. Хотя, по сути, мы обязаны говорить о том, что такие случаи есть. На выходе с кухни садочка натрапляє на элементы супермаркета. У мене був мій шкафчик, і там були мої секрети. Мої виліплені красиві аплікації, мої намальовані картини. Я несла в шкафчик, щоб потім показати мамі і татові. Скажіть, будь ласка, як Чебаненко Соня своїх 3-4 роки має дострибнути до цього шкафчика? Соня. Може, у нас Сашенька в садочку був зразу півтора метри. Ну, це насправді не смішно. У дитини має бути власний простір. Чую галас, йду спілкуватися з дітками. Як їм тут у підземеллі? Ось цей схожий на креденець предмет – це насправді ліжечко. Тут може влягтися троє дітей. Раз, два і три. І бідна та дитина, яка лежить на землі. Вам подобаються ці ліжка? Ну, вони удобні. Так? Це як трунло. Ви мене вибачте, будь ласка, ну це просто трунло. Ну як можна дітей в коробки складати? Це ж не ляльки. В коробочки, як куколка, да? Хорошо бути куколки в коробочки? А покажи свою кровать. Яка... Господи, це душа розривається. А, ти зверху спиш. Ти хочеш спати тут, наприклад? Ні. А чому? Тому що тут хтось інший, а тут Саня спить, тільки інша. А ти хочеш помінятися спати внизу? Ні. А чому? Тому що я одразу паду на пол. Ой, хороший. А тут не упаду, тому що тут м'якше. Понятно. Ну, пока. Спасибо, дякую за те, що поговорили. От бачите, діти не дуже хочуть спати на споді, тому що бояться згепнутися. Ну що, дорогі батьки, ви мене кликали у садочок «Жирафинятко» в Одесі, в районі Котовського, і я готова з вами ділитися висновками. Обслуговування. Заклад знаходиться в підвалі, туди важко дістатися, нам вдалося. Перше враження, коли я зайшла, мені хотілося, аби пахло садочком, бурячками, рибкою нехай навіть. Якоюсь дитячою присипкою. Всього цього я не помітила. Тому що жирафинятко виявилося похмурим жирафом. Комфорт. Якби я була мамою, я би сюди дитя не давала. Але батьки, які проживають у цьому багатоповерховому районі, у них немає вибору. І діти ці, вони перебувають увесь день у приміщенні без вікон і без дверей. Бавляться вони ось тут, на вулиці, де поруч дорога, будова. Групи, де знаходилися малюки, вони мене обурили. Ліжко на трьох. А ви уявляєте собі, якщо дитина зверху захоче в туалет, їй доведеться наступити на сусіда чи на сусідку. Уявляєте? Запасний вихід, він закиданий якимось лахміттям, а замок ледь відкривається. Усе це вкрито ґратами. Їсти у жирафинятку складно. Їжу приносять із сусіднього садочку. Ціна якість. Садок «Жирафинятко» коштує 150 гривень в день. 56 гривень потрібно платити вихователю за те, що з твоїм дитям помалюють. Чистота. Їжу ми не побачили, але кухня виказала нам справжню ситуацію. Професіонали. Садочок «Жирафинятко» – це не садочок. Це якийсь експеримент над дитячою психікою. Професіоналів я тут не помітила. Я категорично не раджу садочок «Жирафинятко» Одесі нікому. Ти теж обурилась? Ау!